Сумно стало, пошел я і убачив на іконі, ніби хтось я покривдив. Санта Марія, ти мені знайти любов. Але в темрі сонце промнем, освятився фар Мадонни, із очей я є безшотних, зниклі сльози, і самота, грація плена, Санта Марія, ти мені знайди любов. Ти сказала мне Мадонна, я любов, твоя адгетуль, Санта Марія, грація плена, Санта Марія. Другая пилигримка Витебской диецезии. Итак, Полац, перед вами уже пришел Витебск. Сердечно вас вітаю. Покиньте пропустив на вечір. Святою що о 18 годині цelebruje экселленция Чемпийский поэт Бункевич. Молимся все разом. Витебская диецезия отказывает за эту литургию. Поэтому заховайте силы на вечер, покиньте силы на вечер. То є все, що кожному з вас потрібно. Що ті справи, наміри, ті молитви, мари, жадання, з чим кожен з вас ішов у своїм серці до образа Матері Божої Бусковської, хай добрий Бог це все тут пашує і про заступництво Найсвятішої Панни Марії завжди мають вас під плащом своєї опіки. Хай добрий Бог благословить. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Слезы.